людини для Олексія Юлдашева. Але я хотів би звернути увагу всіх, звісно, присутніх у цьому залі, і, звісно, наше журі, але... А є в залі, взагалі, дівчата, жінки з іменем Марина? Маріна, є? Є, так? Ну, гаразд, добре, ні, нічого, це я так просто, невеличкий відступ. Тоді от кого-кого, а Марин, я прошу досить серйозно слухатися у слова цієї пісні. Щоправда, почуєте все самі. І так зустрічайте Узбекистан, місто Ташкент, Олексій Юлдашев і Делайла. Ваші оплески!